Це, звісно, дає сил, це дає відчуття того, що їх тут не забули. Це дає відчуття того, що, незважаючи на всі труднощі, вони потрібні тим людям, які знаходяться тут. Це дає відчуття поваги до тих людей, які зараз захищають нас тут. Я особо не художник, але розкрасив, як мог. Думаю, що це можуть бути якісь проекти управлінські, наприклад, там залучення громадськості. Це також може бути на базі басейнового управління, буде створена нова басейнова рада. Бійці АТО скуштують великодні смаколики. З нагоди свята десятки небайдужих городян, волонтерів та місцевих посадовців вирішили почастувати військових власноруч приготованими ласощами. Незабаром корисні та солодкі смаколики скуштують і на фронті. Сьогодні збирають паски для воїнів АТО, будуть вести предпаскальні дні. Об'явили в об'явлення далі в школі нашій, плюс я сама пеку кожен рік. Ну, решили масово сделать это. Вот в течение двух дней собрали множество коробок. Собрали не только паски и средства гигиены, в этом есть всегда необходимость. Мы неравнодушны к тем, кто стоит там за нами. Хочеться передати їм якусь частичку домашнього тепла, уюта. Сотні небайдужих дніпрян всю ніч готували кулічі та крашенки у власних домівках, аби згодом почастувати військових з любов'ю приготованими ласощами. І вже найближчим часом більше тисячі пасок та інших подарунків доправлять на передову. За словами військовослужбовців, їхні побратими на фронті будуть дуже раді отримати такі смачні гостинці. Увага хлопцям, які знаходяться зараз в районі виконання завдань, завжди важлива. Тому що це, звісно, дає сил, це дає відчуття того, що їх тут не забули. Це дає відчуття того, що, незважаючи на всі труднощі, вони потрібні тим людям, які знаходяться тут. Це дає відчуття поваги до тих людей, які зараз захищають нас тут. Як зізнаються організатори акції, вони й самі не очікували такої рекордної кількості різноманітних ласощів. Згодом приготовлені страви, спаковані в окремі коробки, доправлять на передову. Поласувати домашніми делікатесами бійці зможуть вже найближчими днями. Як мінімум три машини з нашими пасочками уїдуть в АТО. Ми придумали таку акцію в прошлом году, і по итогам прошлогодньої акції ми більше тисячі пасочок передали і в зону АТО, і в госпіталь, і в інші медучреждення, де знаходяться наші бійці на реабілітації. Я знаю, що у нас в 25-ту бригаду два чоловіка їдуть в різні місця, де знаходиться 25-та бригада. Ну і їдуть волонтери, які обычно їдуть на саму передову в Широкино, ну, тобто вже непосредственно на нуль. Об'єктив, 27-й канал. Очікування яскравих вражень та нових знайомств. У період Великодніх свят сотні дітей з прифронтової зони Волноваського району завітали до Івано-Франківська. Мешкали гості в родинах прикарпатських школярів. Протягом 4 днів обмінювалися традиціями та святкували Христові Воскресіння, як це заведено у нас. Частинка дітей вже поїхала з родинами до сіл. Там є своя програма, своя специфіка, своя особливість. І я розумію, що традиції сільські. Вони значно цікавіші, аніж в місті. Діти вернуться із враженнями, з новими друзями, із розумінням того, що справді ми одна велика сім'я, одна велика родина. Діток зі сходу Франківськ приймав друге. Аби мандрівка містом донечанинам запам'яталась надовго, для них традиційно організували насичену культурну програму. Ми можемо передати їм свою культуру, поділитися з ними своїм досвідом. Я вже виступаю тут дуже багато і для мене дуже приємно, що я можу щось зробити для них, тобто якось поєднати захід і схід України. Опісля волноваські діти поїхали до прийомних сімей. Останні таким обміном лише раді і вже встигли подружитися між собою. Вона
вона зараз дуже скромно себе поводить, але мені здається, їй подобається Івано-Франківську. Вона вже вдруге бере участь у цьому обміні. Вона того року жила у Луцьку. Ось. І їй цікаво. Зустрівся з делегацією і міський голова Руслан Марцінків. Впевнений, наше місто сподобалось маленьким гостям. Тож додому вони повезуть найщиріші емоції та новий досвід. Дітки мають можливість приїхати на Великдень, мають можливість відпочити оздоровлення разом з нашими дітьми в таборі Лінниці. А також дуже часто колективи приїжджають до Івано-Франківська, також івано-франківські колективи вже побували і на відзначенні Дня міста Волноваха, і їздили до наших учасників бойових дій, хлопців, які там на передовій. До речі, такі обміни проводять у рамках співпраці Франківська з Волноваським районом. Тож вони вкотре доводять, для дружби не існує ані офіційних, ані умовних кордонів. Тетяна Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402. Великодні дерева з писанками та крашенками з'явилися у парку імені Богдана Хмельницького. 500 різноманітних яєць дітлахи розвішили на гілочки рослин. Кожна писанка є унікальною, адже діти вклали в них часточку своєї душі. Заготовки робили вчителя, а я всього лише розкрашував. Я особо не художник, але розкрасив як мог. Це було красиве деревце, потім красивий круг. Потім сердечки. Акцію «Великоднє дерево» у Чернігові проводять вже третій рік поспіль. Цьогоріч вихованці навчально-реабілітаційного центру номер 2 власноруч виготовили заготовки, а згодом, додаючи краплинку власної фантазії, створили неповторні писанки. Ці рази вирізали писанки безпритульно. Цього разу, в зв'язку з тим, що в Чернігівському реабілітаційному центрі відкрилась майстерня для хлопців, то ці писанки виготовляли хлопці з Чернігівського реабілітаційного центру номер 2. Я принесла символіку, котра традиційно використовується при розписі у писанок. І діти вже за схемами розмальовували. Але кожен що хоче, то це ось крапанка традиційна, там мальованки, тобто хтось дуже закоханий намалював сердечко. У передчутті великого та світлого свята діти разом з педагогами прикрасили дерева у парку і подарували великодній настрій усім чернігівцям. Світлана вже не вперше бере участь у благодійній справі, тож цього року допомагала маленьким вихованцям. Більш українські орнаменти – це ляльки-мотанки, таке оберіги. Вчора дуже допомагала, хто допомагав, кому малювала карандашом, щоб розмальовували, комусь допомагала, розказувала, а так більш дорослі допомагали. Більшість писанок юні чернігівці вже розвішали, але зізнаються, поки до Великодня залишилось ще декілька днів, вони встигнуть збільшити їхню кількість. Дуже цікаво дітям такі заходи, і я навіть по секрету скажу, що в нас ще не всі домалювали, там деякі гуртки, то вони ще самі принесуть сюди, довішають, тому що дуже зацікавлені. І дітям це цікаво потім показувати, що от писаночка, яку я розмальовував. Великодні дерева у парку не залишилися поза увагою. Чернігівці вже розпочали робити спільні фото та селфі. Те, що об'єднує родину та відтворює справжні буковинські традиції. Вже четвертий рік поспіль у музеї «Просто небо» розгорнулось мистецьке свято «Христос Воскрес, Воскресне Україна». Традиційно його влаштовують на третій день Великодніх свят. І кожного року до нього долучається все більше і більше буковинців. Саме з таких пісень у Музеї народної архітектури та побуту розпочалось обласне свято «Христос Воскрес, Воскресне Україна». Свято Бога і свято родини. Це свято відродження не тільки Сина Божого, Воскресіння, а природи. Це єдність усіх нас. Ми збираємося, ми святкуємо, ми шануємо батьків, ми виховуємо таким чином дітей.
Свято зібрало навколо себе близько 700 учасників з різних регіонів Буковини. Кожен приїхав продемонструвати свою кухню, ремесло, одяг і не лише. Олексій та Юля вбрані у народний костюм, притаманний селу Рідківці. Одягали його мешканці в давнину, та навіть і зараз, в наші дні, тоді, коли пара йде на весілля у якості гостей. Ми ще юність відображуємо і ми їх провожаємо у суспільне життя. На голові у пари капелюшки. У дівчини зроблений з трави ковили, яка символізує молодість. У хлопця лише деяка її деталь, а все це разом символізує єдність. А це трава ковила, якої, до речі, в нас немає, яку привозять дуже далеко. І вже тут наші бабусі, прабабусі, прапрабабусі з'єднують кучка, стеблинка до стеблинки зв'язується і робиться вже ось така краса, так би мовити. Це ще вишивала моя прабабуся. І, ну, звичайно, ось ця кожушина, це вже вона нова. Це мені баба сама вишила, вона її всі в селі знають. І це все її ручна робота. Тому я горшуся свого бабусю, що я можу собі мати такий наряд. А ось тут розгорнулася виставка дитячих робіт на великодню тематику Сокирянської міської художньої школи. Також тут проводять і майстер-клас з розпису писанки. Ось у нас діти на уроці композиції понамальовували такі ескізи. Тут вони вже прямо прийшли з голими аркушами і прямо тут намалювали їх спочатку з олівця і продовжили працювати фарбами. Я вибрала цю писанку, тому що мені подобаються різні орнаменти і особливо ця зірка. Рушаємо далі. Дитячий вокальний колектив села Магала разом зі своїм музичним керівником виконує для гостей пісню румунською. Ця пісня про Ісус Христос, як Він воскрес, як Він прийшов на землю, радість, і всі люди співають, люди посміхаються до неба, і ангели їм співають. Буковинці кажуть, куди не поринь, усюди цікаво, про все хочеться дізнатись, діляться своїми враженнями. Дуже добре, що наше керівництво обласне підтримує традиції і дає можливість от нашому підростаючому поколінню дізнатися про традиції наших предків. Звичайно, враження позитивні, дуже все гарно. Мені сподобалась виставка, національний одяг. Атмосфера свята. Ну, дуже тут цікаво. На батуті мені сподобалося, на Канаді. Ну, тут, в общем, весело. Лілія Лоленко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». «Кто хочет невозможного, мне мил», – говорил Гёте. Людей, которые ставят перед собой самые амбициозные цели, в Одессе много, показал наш опрос. Хочу покорить Эверест. Моя мечта еще очередная, стоит 50 тысяч долларов. Выполнимо, но потребуется немножко усилий для этого, для реализации ее. Что я делаю? Работаю, пытаюсь открыть какие-то проекты, какие-то открывал, проваливались, какие-то в голове на ранней стадии. Естественно, оглашать не буду. Идем в морскую фирму, возможно, в рейс уйду в очередной раз, возможно, нет, посмотрим. И пусть о своих конкретных целях вслух говорят далеко не все, но свои секреты, как реализовать задуманное, есть наверняка у каждого, кто не боится мечтать. Конечно, мысли материальные. Знаете, сколько сил уходит на то, чтобы обуздать свои желания, придумать, сформулировать, визуализировать. Меньше смотреть по сторонам, чтобы не разочаровываться. Для того, чтобы достигать своих жизненных целей, нужно сначала с ними четко определиться. Для меня, например, сейчас это работа, моя карьера. Для того, чтобы их достигнуть, нужно к ним идти или хотя бы в их сторону лежать. Много работать, трудиться, и все получится. Цели нужно идти. Для начала эту цель нужно, наверное, видеть конкретно, да, скорее всего. Вот. Ну и постоянно работать над собой, совершенствоваться, получать образование с разных источников, трудиться. И чем больше, тем лучше. Чтобы добиться своих целей, я думаю, что следует усердно трудиться это раз, не сбиваться с пути. Всегда вставать, когда падаешь. Ну и всегда напоминать себе о своих целях. Ежедневно просыпаться, думать, чего ты хочешь добиться, жить осознанно.
Ну и, собственно, таким образом, думаю, рано или поздно можно прийти. Еще один совет от наших собеседников – не останавливаться на пути к своей цели, даже в случае промежуточных неудач. Ни в коем случае останавливаться нельзя, потому что как только останавливаешься, все заканчивается, вся деятельность. Твоя бабушка вышла на пенсию, перестала работать, все сразу, все здоровье ушло, все ушло. А пока работала, была крепкая и сильная. Поэтому как только что-нибудь достиг, нужно сразу идти дальше. Должна быть какая-то адекватность, потому что, увы, действительно бывают такие случаи, что иногда нецелесообразно, допустим, идти к цели, и приходится что-то менять в жизни, даже кардинально, да. Особенно вот такие, да, там, современные кризисные там ситуации у людей происходят. Люди там иногда берут, просто меняют там профессию, род деятельности меняют кардинально. То есть, вот, место жительства меняют. Я уже неоднократно терпел крах, то есть фиаско, поражение. Можно назвать это разными именами, но суть какова. Даже если у меня ничего не получится, в старости лет я буду уходить на тот свет какой-то там, с улыбкой, наверное, на лице, потому что я буду знать, что сделал максимум, и я попробовал. То есть я знаю, я не буду как какой-то человек, который будет себя там, к старости лет гадать, а все ли я сделал, достаточно ли усилий, времени было потрачено на то или иное. У меня такого не будет, потому что я пользуюсь. В последнее время я, на самом наоборот, начинаю себя мотивировать неудачами. Раньше для меня малая неудача – это уже было все. Сейчас я начал себя, наоборот, мотивировать, что-то я делаю не так, что-то меняю в своих планах, как-то перестраиваюсь. У меня появляется новая мотивация заново начать и заново добиться результата. Скільки живу, стільки і пам'ятаю купи сміття. Так про щорічний відпочинок рівнян на березі Усті, каже пан Олександр. Я очевидець якраз цього всього безладу, який твориться в нас скрізь і вздовж річки, і безпосередньо в річці, так само на берегах. Під ногами, на столі і точно не в смітнику. Свята минають, а Рівненський гідропарк після вихідних просто тоне у смітті. Це скрізь, де не ткнись. Пакети, пляшки, банки і так далі, і тому подібне. Оце пікніки. Мало хто ще збере в кульочок і покладе до сміттєвих ящиків, а в основному це все розкидається. Пластик, пакети, одноразовий посуд та бляшанки. І це ще не все, що після відпочинку залишають рівняни на березі Басового кута. Екологи кажуть, це сміття успадкують ще наші діти і внуки. Найпопулярніше сміття – це пластик, пластикові пляшки, пластикові пакетики, пластикові упаковки. Насправді цей пластик розкладається дуже значну частину часу, може бути і 150, і 200 років. Традиційно після святкувань на природі залишається чимало склотари. Склом не лише можна порізатися, воно не розкладається в ґрунті. Скло може і до 1000 років розкладатися. Ну, найкраще скло, звичайно, збирати і здавати на переробку. І скло не розкладається. Краще його все-таки переплавити і використати ще раз на інакшій там, пляшечці і тому подібне. Та й традиціям на свята рівняни не зраджують. Яйця і паску з'їсти не забувають, а от прибрати сміття – так. За таку халатність передбачена відповідальність, стверджує юристка. За порушення норм і правил благоустрою населених пунктів, зокрема за засмічення та забруднення громадських місць, громадянам передбачено адміністративну відповідальність. Це, зокрема, накладення на них штрафу від 20 до 80 неоподаткових мінімумів громадян, тобто від 340 гривень до 1360 гривень. Та ні відповідальність, ні які-не-які смітники не мотивують рівнян викидати сміття. Одні думають, що результати відпочинку прибере за ними хтось інший. Комусь розкидані пляшки, етикетки та недоїдки не заважають відпочивати. Бо ж до такого свинства вже усі звикли. Третій день Великодня рівняни продовжують активно святкувати і виходять на природу разом з друзями, родичами та близькими. Та забувають вони найголовніше – прибрати за собою. До прикладу, ось цей пакет сміття ми назбирали менше, ніж за хвилину. Анастасія Боднарська, Євген Мирончук. Новини Рівного. Четвертого квітня в стінах Сівельсько-Донецького басейнового управління водних ресурсів зібрались представники обласної екологічної асоціації. Навколо цієї нової структури об'єднались представники різноманітних організацій та установ, що пов'язані зі сферою екології. Наразі тут представлено близько 10 організацій зі всієї Донеччини.
Организация была создана по инициативе Департамента экологии. Вот цель ее, знаете, такая, привлечь в ассоциацию всех тех, кто неравнодушен к теме экологии. Вот все общественные организации, которые работают в этом направлении, или просто граждане, которые, знаете, ну, болеют просто душой за эту тему, для того, чтобы, объединив усилия, как можно больше проектов воплотить в жизнь. Місцем проведення установчих зборів Асоціації екологів не випадково обрали Сіверсько-Донецьке БУВР. Адже це управління виконує функції державного моніторингу, статистичної звітності і управління водогосподарським комплексом у трьох областях. Про особливості роботи присутнім розповіли під час екскурсії до лабораторії. Під час круглого столу обговорили і окреслили можливі спільні екологічні акції. Нас, наприклад, найбільше цікавить це такі моменти, які ми проводимо. Це чистий берег Дінця, це, наприклад, толока на казенному торці, це відновлення джерел. Тобто ми спільно з громадськістю ці питання можемо розглянути в плані спільної участі і громадськості спеціалістів басейного управління в таких акціях. Серед учасників установчих зборів і юні екологи. Олександра Нагорнюк навчається у 19-й школі Слов'янська. Зважаючи на юний вік, дівчина просуває ідеї екоактивізму. Займається просвітлення освітницькою роботою і залучає інших школярів та їх батьків до різноманітних акцій. Ми вже збираємо роздільний мусор. Тобто у нас поки стоять два баки, там контейнер з бумагою і контейнер з пластиком. І діти такі довольні приносять, бросають мусор. Тобто вони вже вдома починають сортувати от це все. Ну, взагалі, ми з дітьми ще садили сад, і діти от боліють за цей сад, так сказати, вони ухажують за ним, поливають його. Загалом, за участі членів екологічної асоціації запущено декілька проєктів. Зокрема, будівництво пунктів стерилізації тварин на Донеччині. Крім того, розроблюється проєкт щодо встановлення сонячних станцій на комунальних підприємствах.